Шатдаун по-німецьки. Уряд Німеччини терміново переглядає бюджет на наступний рік, щоб якомога швидше подолати кризу видатків. Що сталося? І чи вплинуть бюджетні зміни на виділення військової допомоги для України? Тетяна Лугунова розкаже. Це не зовсім американський шатдаун, але щось дуже на нього схоже. Німеччина в глибокій фінансовій кризі. Усі бюджетні асигнування заморожені. Гроші від держави отримують тільки парламент, відомство президента та Конституційний суд. Під питанням і ухвалення головного фінансового документу держави на наступний рік. Бо в готовому проєкті бюджету несподівано утворилася діра на 60 мільярдів євро. Все через рішення Конституційного суду. Він постановив, уряд не мав права спрямувати на інші цілі невикористані мільярди зі спеціального фонду, створеного для ліквідації наслідків пандемії коронавірусу. Ми розглянули багато юридичних моментів і були переконані, що все зробили правильно. Як би там не було, це добре, що у нас є правова система, в якій рішення ухвалює Конституційний суд. І ми поважаємо його вердикт, навіть якщо раніше у нас була інша думка з цього приводу. Проєкт бюджету потрібно переглядати. Відповідно, під питаннями військова допомога, яку німці планували виділити Україні. Незадовго до вердикту Конституційного суду представники урядової коаліції пообіцяли її подвоїти. І замість 4 мільярдів євро надати Україні в наступному році 8. Тепер ці видатки не гарантовані, б'є на сполох керівниця парламентського комітету з питань оборони Марія Агнес Штрак-Цімерман. 8 мільярдів євро для України наразі не певні. Ці витрати мають бути обґрунтовані окремо. Ми працюємо над цим. Канцлер Олаф Шольц налаштований більш оптимістично. Обіцяє, бюджет ухвалять до нового року і про Україну не забудуть. Федеральний уряд керується чіткими цілями. Ми хочемо пом'якшити наслідки російської війни проти України та її вплив на нашу державу. Ми хочемо підтримати Україну. Ми хочемо зміцнити єдність у Німеччині і продовжувати модернізацію нашої держави, щоб і надалі мати сильну промисловість, стабільні робочі місця та хороші зарплати. Ми хочемо, щоб Німеччина стала швидшою та більш цифровою. Усі ці цілі є і залишаються правильними. У будь-якому разі на зимовий пакет військової допомоги від Німеччини нинішні бюджетні перипетії точно не вплинуть. Україна отримає від німців озброєння на суму більше мільярда євро, а саме 4 надсучасні комплекси ППО «Айрісте», артилерійські боєприпаси та протитанкові міни. Фінансування цього пакету закладено у бюджеті поточного року, а відтак гарантоване на 100%. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.